хто, в принципі, в Харкові найвідоміша людина? Така що, ну, всі харків'яни знають, ну, з живих. Жадан. Ярославський. Mm-hmm. О, до речі. Жадан. Хто-хто ще? Гамлет. Гамлет, то той принц датський тут? Харків'янин? Звуть так людину Гамлет. Гамлет. Дантес, але він не приходить. Так. Ні, ну Жадан, так, круто. Круто було би. Можливо, колись пан Жадан нас почує і буде на стрімі культурної оборони разом з нами. Наскільки ми розуміємо, в чоловіка просто дуже насичений графік, і він не знайшов вікна. І він завтра в Львові, до речі. Ага, він типа дізнався, що ми сюди приїхали, і каже, там ні, тільки не з ними, їду до Львів. Ну, до речі, ну, одна з найпомніших залів футбольних команд в Україні, яка популярна в світі, є саме в Харкові, це харківський Металіст. І наскільки я знаю, у Харкові всі люблять Металіста, але зараз є ситуація, що наче є два Металіста. То який трушний? Я думаю, що трушний той Металіст, за який Папа Гуя грає. Ти поняв? Так, стоп, Папа Гуя не завершив кар'єру, він просто має тимчасово відсторонений від футболу, він повернеться. Так, просто людина мені тільки що сказала, в чим мать часть. Ну, типа, це матюково вже? Матеріально? Та тут люди з освітою, бачиш, вони тому так і говорять, ти не розумієш. Так а що, так. Ти щось не то сказав? Я не знаю. Просто знаєш. Чекай, то мужчина в вишиванці, правильно? Харків дуже люб'язний. Сказали, що тебе хуйове лице, кувалко, що він з'їбався. Дзюко сам пішов. Ну, я надіюся, що ну, до мене ніяких претензій не буде. Ні, тебе просто відпіздять. Мовчки, типу. Ніхто нічого не скаже. Було би дуже прикольно, коли так. Дмитровичу треба щось крикнути, Ковалику, Авахнича і за замовчуванням відпіздимо.